Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Сьогодні пропоную вам зробити ось таку іграшку. Підвісочку з глітерного фоамірану. Нам знадобиться 3 квадратика 5 на 5 см. Нарізаю відрізочки шириною десь до 4-5 мм. Заготовочки готові, тепер ми їх вклеюємо. Не до кінця. Відрізав декоративну шнуру, зав'язала і бусинку.
трішки з'єднуємо між собою кружки. Діаметром 0,6 мм і прикрасимо нашу іграшку. Ось наша іграшка готова. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!